Поезія землі не вмре ніколи. Прочитайте уривок з вірша Джона Кітса Пісня про себе Жив був пустенький хлопець, що тільки жарти знав. Він не робив нічого, а тільки віршував. Узяв каламар у руку перо, що дістало б до хмар, у другу та й подавсь мимо поля та лугу у гори, на кручі, де води ревучі, де сині дими, де духи і відьми. У пісні про себе англійський поет Джон Кітс постав безжурним поетом мандрівником залюбленим у красу світу. Навіть важко повірити, що насправді його життя було трагічно коротким, сповненим страждань і поневірянь. Кітс прожив лише 26 років і написав не так вже й багато, та й відтворів, які поет встиг оприлюднити, втіха була невелика. Надто часто недоброзичливці дорікали йому браком таланту. Однак час усе розставив по своїх місцях, за кілька десятиліть після смерті до митця прийшла слава. Джон Кітс народився 31 жовтня 1795 року в Лондоні. Батько поета, простий конюх, спромігся стати утримувачем платної конюшні. Проте його заробітків не вистачало на те, щоб дати дітям ґрунтовну освіту. Пізніше цей факт критики використовували як один з доказів творчої безпорадності кіца. Вони невтомно твердили, що просто людин, позбавлений належного культурного багажу, за самою своєю вдачею не здатний осягнути прекрасне. Насправді ж мало хто так глибоко розумів, так повно відчував і так самовіддано обожнював красу, як Джон Кітс. Коли хлопчику виповнилось 8 років, батько загинув унаслідок трагічного випадку. Мати вийшла заміж удруге, але шлюб виявився невдалим і незабаром закінчився розлученням. Разом з матір'ю, діти і хордині було п'ятеро, переїхали до бабусі. Однак затишне життя тривало недовго. За кілька років мати померла від сухот хвороби, проти якої тогочасна медицина була безсилою. Так, на 15-му році життя Джон залишився сиротою. Шукаючи професію, яка допомогла б прогодувати і підтримати рідних, кіц узявся студіювати медицину. Він мав здібності до цієї справи і дуже старанно вчився. Тож незабаром отримав місце молодшого хірурга. Утім, понад усе юнак любив поезію. Він багато читав надто ж творів давногрецької літератури, які вважав неперевершеними взірцями для поетів усіх часів, зокрема і для себе, адже на дозвіллі вправлявся у віршуванні. От тільки вільного від роботи часу в нього було обмаль, згодом кіц постав перед важким вибором між медициною і поезією. Він вагався, бо не мав упевненості у своєму таланті і боявся втратити надійний заробіток. Та коли один з його творів було надруковано в престижному виданні, рішуче розпрощався з медициною і став на шлях вільної творчості. Хіцові залишалося жити лічення роки за цей час. Молодий поет оприлюднив низку своїх творів, здійснив дві захопливі подорожі до Шотландії, пережив кохання до Фанні Брон, з якою не міг одружитися через нестатки. Однак хвороба, що передчасно забрала матір і брата, тяжіла над ним гнітючою чорною хмарою. Кіц намагався її подолати. З допомогою вірних друзів виїздив у південні країни, сподіваючись, що тамтешній клімат зупинить розвиток суход. Та цього, на жаль, не сталося. Поет пішов із життя в Італії 23 лютого 1821 року. До останніх днів він складав чудові вірші, у яких оспівував красу довколишнього світу. Поезія Кітса це передусім замальовки його душевних переживань, приводами для них є різноманітні, часто випадкові враження: від рядків улюбленого письменника від знайомства з відомим поетом, від солов'їного співу, стрикотання коника, ба навіть від укусу гедзя. Навістрям пера Кіц підхоплює мить, коли зароджується почуття і розкриває їх на повну силу свого таланту. Водночас його вірші пройняті щирою закоханістю в поезію землі. Ця поезія, позбавлена штучних прикрас, видається невибагливою, можливо, надто простою. Її творці комахи, птахи, звірі, рослини, але кіц тонко відчуває щемливу красу і одухотворену силу природи. Саме тому його вірші насичені точними деталями і спостереженнями, посіли місце серед найкращих творів європейської пейзажної поезії. Пейзаж опис природи в художньому творі. У віршах пейзажі зазвичай особливо виразні, адже поети змальовують природу барвисто, образно, часто наділяючи її людськими властивостями, підкреслюючи певний її настрій. Природа, щедрість її розкішних дарунків викликає в кіца щире захоплення. Саме цим почуттям забарвлений опис травневої ночі в його вірші до солов'я. Що там цвіте внизу, я не помітив. Мені не видно ні кущів, ні трав. Я тільки з пахощів незримих квітів, пізнав дари, що травень розіслав. На галяви, кущі й дерева гаю, шипшину пасторальну, білий глід, Невдовговічний цвіт фіалки в листі, На старшу доньку маю, троянду, між її колючих віт, Притулок мух у вечорі росисті. У наведеному перекладі багато образних висловів, зокрема художніх означень, так званих епітетів. Незрімі квіти, пасторальна шепшина, недовговічний цвіт, росисті вечори. Надзвичайно яскравим є образ вечірньої троянди, яку уподібнено до гостинного притулку для мух. Таке уподібнення називається метафорою. Метафора образний вислів, який вживається в переносному значенні і ґрунтується на уподібненні одного предмета чи явища іншому. Метафору також можна схарактеризувати як приховане порівняння, у якому опущено притаманні відкритому порівнянню слова, немов неначе тощо. Епітет художнє означення, яке надає образу додаткових емоційних і змістових відтінків. Найчастіші такі означення виражені прикметниками, на відміну від звичайного прикметника, епітет має образне забарвлення. Звичайний прикметник не художньо характеризує предмета явище, виокремлюючи його з поміж подібних, наприклад, у слово сполучені жовте листя, прикметник жовтий, лише вказує на ознаку, яка відрізняє конкретне листя від іншого, скажімо, зеленого, і не викликає особливих почуттів. Проте, якщо ми замінимо прикметник жовте на золоте, то словосполучення відразу стане поетичним, здатним збудити уяву, отже, завдяки епітету образ набуває художньої виразності, яскравості та емоційності. Якось Кіц зауважив, краса це правда, правда це краса, ось усе, що ти знаєш на землі, і усе, що тобі треба знати. Власне, найкращою ілюстрацією цієї думки є його поезія, яка увійшла до скарбниці європейської літератури.